Височенні хвилі, від яких захоплює дух, та круті хлопці, що їх підкорюють. На найвідомішому австралійському пляжі триває змагання серферів. Безперечним лідером змагань є легенда серфінгу австралієць Мік Феннінг. Сьогодні триразовий чемпіон світу пробився в четверте коло турніру, лишивши позаду іншого підкорювача хвиль – гавайця Себастьяна Зайца. Отже, це означає, що на гребені хвилі Феннінг з'явиться принаймні ще раз. На початку місяця австралієць повідомив, що йде зі спорту. Виступати він почав ще підлітком 16 років тому. 2015 року його ім'я дізнались навіть далекі від серфінгу люди. Тоді Феннінг сам відбився од акули.